Доброго вечора в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. І далі коротко про головні теми випуску. В Україні завершується термін подачі заяви на зміну місця голосування. 406-та окрема артилерійська бригада відзначила свою третю річницю виставкою зброї. В Миколаїві розквітла маленька Голландія. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Закінчується термін зміни місця голосування. Виборці мають змогу зробити це до 15 квітня 2019 року включно. Для цього необхідно прийти до відділу ведення Державного реєстру виборців з паспортом та документами, які підтверджують необхідність зміни місця голосування. Це може бути довідка з роботи або навчання, квитки на літак чи потяг, договір оренди житла. Виборець пише заяву, де вказує бажану дільницю та причину зміни місця голосування. Орган ведення Державного реєстру виборців видасть посвідчення про тимчасову зміну місця голосування, де буде вказана дата виборів – 21 квітня 2019 року. Виставка військової техніки та озброєння «Просто неба» в Миколаїві сьогодні відзначила третю річницю від дня створення 406-ї окремої артилерійської бригади. 406-та окрема артилерійська бригада імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова відноситься до військово-морських сил Збройних сил України. Бригада в свій час була виведена з Сімферополя, передислокована, вірніше правильно сказати. Значить, має великий, ну не великий, а має бойовий досвід з 14-го року. Своїми підрозділами в різний час, в різній ротації знаходилась постійно на ротаційній основі в зоні виконання ОС, пізніше, тобто раніше це АТО було. Заступник командира бригади Михайло Юрченко говорить, 90% вогневого ураження залежить від артилерії, тому військовослужбовці бригади постійно знаходяться на сході України. Одне з основних завдань підрозділу – охорона берегової лінії. Кістяк бригади склав тут особовий склад, ті офіцери, сержанти, матроси, які не зрадили батьківщини і повернулися, тобто вийшли на материку України, щоб тут розбудуватися і примножувати наші здобутки. Показ техніки організували на площі Соборній. Командир роти охорони Олег Чорний каже, озброєнням бригада укомплектована. Городянам показують зразки, які використовують найчастіше. На сьогодні представлено три зразки артилерійського озброєння, які перебувають у нашій бригаді на озброєнні. Саме головне його правильно зарядити. Артилерійського стрілкове озброєння, яке включає автомати Калашнікова, снайперська винтовка Драгунова, переносний зенітно-ракетний комплекс «Ігла», протитанковий, станковий гранатомет «СПГ-9», «Коп'є». Серед тих, хто прийшов на виставку – Люо з колегами. Чоловік говорить, приїхали з Шанхаю, там подібних виставок не бачили. Цікаво. Військове таке. І мені здається, вони такі дисципліновані, чемні. Цікаво. Дуже красиво. Такого в Китаї не буває. Я не знаю, як вони воюють, але зараз вони такі добрі та чемні з людьми. Це, звичайно, дуже добре. В експозиції один із чотирьох наявних у бригаді безпілотний авіаційний комплекс «Фурія». Оператор цільового навантаження Анастасія Бортник розповідає, апарат українського походження – рідкість для артилерійських бригад. В окремих бригадах, напевно, таких немає, мені здається. Є, напевно, може, якісь коптери, але не такого рівня, да, і не такий апарат. Коректування вогню артилерії, і він ще засікає розриви. Тобто він піднімається на висоту 2,5 тисячі метрів, дальність 30 кілометрів, камера, оптичний модуль, наземна станція, два монітори, один командира пілота, другий оператора цільового навантаження. Два джойстика, один управляє самим безпілотним літальним апаратом, другий джойстик призначений для камери.
Сержант Анастасія Бортнік у 406-й бригаді служить з 2016 року, до того у Міністерстві внутрішніх справ. Каже, про перехід не шкодує. Без артилерії, я думаю, війна – це не війна. Валентина Гурова, Євген Сержук, телевізійні новини Миколаївщини. У мікрорайоні Варварівка розквітла маленька гуванді під 30-річним мигдалевим деревом. Місцева жителька Інна Токарєва виростила у саду 150 різновидів тюльпанів. Сьогодні тут відбулося щорічне відкриття екскурсії «Тюльпанова веселка». Це власниця саду, 37-річна Інна Токарєва. 15 років жінка вирощує тюльпани. За цей час тут виросло близько 10 тисяч квіток. З 2015 року влаштовує оглядові екскурсії. Каже, на це рішення вплинули події на сході України. Це почалося в 2015 році, тобто пам'ятаєте всю ту ситуацію, коли всі в стресі, всі в кризі, всі в якомусь такому безнадії навіть, турботі. І мені просто захотілося якось це розвіяти, тобто показати, що люди, життя продовжується, що є краса, і не обов'язково за цією красою їхати там десь, не знаю, в Голландію, там в інші країни, не обов'язково мати гроші, там багато грошей для цього. Можна просто там подивитися, додолу, побачити навіть не тюльпан, кульбабку. І я просто почала запрошувати друзів, спочатку друзів, потім знайомих, якось всі підтягнулися. На першу веселку там біля 70 відвідувачів прийшло, мені здавалося, ого, яка купа, я не знала, що через 4 роки прийде 1000. Доглядати за квітами та проводити екскурсії допомагає подруга Інни, 34-річна Олена Косенчук. Я просто дивлюсь, що Інни багато людей, тобто роботи тут багато. Вони живуть, в принципі, з мамою, і оце все перекопувати, саджати, це дуже важко навіть двом людям. Коли Інна почала якби так казати, що хочеться, щоб мені хтось би допомагав, ми, в принципі, якби по-дружньому приїжджали. Я разік допомагала їй копати, там ту травичку якусь порвати. В цьому році Інна вже попросила, щоб їй допомагали з екскурсіями. Тюльпани ростуть на площі 300 квадратних метрів. Інна Токарєва розповіла про один з сортів – папуга. Тюльпани-папуги, вони досить незвичайні тим, що вони не тримають свою форму. Тобто ми звикли, що тюльпан – це там такий бокальчик, там все у нього чітко, ясно. А папуга не тримає форму, тому вона так і називається папуга, бо вона схожа на екзотичну якусь пташку більше, ніж на квітку. У них завжди дуже важкі пелюстки, і ці пелюстки вони можуть мати бахрому, якісь складочки, таке. І часто папуга навіть змінює свій колір під час квітіння. Оцей, наприклад, червоний, він червоний, але коли він розквітає, він ще зелений, і він ще зеленим квітне, тобто він окрашується в червоні. А ось і перші відвідувачі. Вражає те, що таке захоплення у господині цього хазяйства. І я захоплююсь цим. Вона дуже велика молодець. І вона організувала цей доступ, вона ділиться цими емоціями позитивними з нами. І це дуже-дуже приємно. Прийшов подивитися на різнобарв'я тюльпанів 63-річний Микола Козлов. Дивиться враженнями. На перший погляд показалося все однакові. На перший погляд здається, що всі вони однакові. Але коли почали дивитися, вони всі такі різні. За ними потрібно доглядати, розбиратися в цьому. Я, як дилетант, звичайно, не можу це відразу охопити. Але коли дивився, я розумів, що це праця, це розуміння, це любов до квітів. Я дуже радий, що є такі люди у нас у місті. Екскурсії проводитимуться до 28 квітня. В майбутньому Інна Токарєва планує розбавити тюльпанову веселку трояндами. Має вже 35 кущів. Світлана Кльосова, Євген Сержук, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві триває четвертий всеукраїнський відкритий турнір з бадмінтону пам'яті тренера Сергія Косенчука. Участь у змаганнях беруть 123 спортсмени з різних міст України, а також Молдови. Рівень змагань дуже високий, тому що було прийнято рішення Федерацією бадмінтону України зараз проводити чемпіонати, як проводяться у Європі, раз на два роки. 2006 і 2008 цього року не проводяться. Це вже другий турнір. Перший був у Харкові у лютому. Де ми дивимося наш найближчий резерв? Це 15-річні юнаки, яким у 2020 році треба буде представляти Україну на чемпіонаті Європи.
Владислав Кунін – бадмінтоніст із Миколаєва. Хлопець говорить, участь у змаганнях такого рівню передує посилене тренування. Мені цікаво це змагання тим, що тут є суперники, з якими можна грати. Треба працювати і виконувати вказівки тренера. Ярослава Ланцеровська бадмінтоном займається 5 років. Нещодавно стала переможницею турніру у Латвії. Мабуть, це пам'ять про тренера. Ми хотіли б показати гарний результат на цих змаганнях. Це був наш тренер. І виграти у всіх учасників змагань. Фінальні ігри турніру з бадмінтону імені Сергія Косенчука відбудуться 14 квітня. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому наш випуск завершено. Гарного вам вечора!